Вітаю вас, брати та сестри! Сьогодні ми почнемо свій день з Біблії. Сьогодні ми розглянемо події з книги Єздри, які нагадують нам про величезну силу віри та послуху перед Богом. Єздри, 5 розділ, 1 та 2 вірші написано. Пророки Ангей і Захарія, син Ада, висказали пророцтво про юдеїв, які в Юді та Єрусалимі, в ім'я Бога Ізраїля, котрий над ними. Тоді Зарававель, син Салатіїла, і Ісус, син Йоседека, піднялися і почали будувати Божий дім, що в Єрусалимі, а з ними Божі пророки, які їм допомагали. Перебуваючи в скорботах і випробуваннях, праведник Йов зробив такий висновок: «Я знаю, що ти все можеш, і в тебе нічого неможливого немає». За словом Єремії, 70-річний вавилонський полон для ізраїльського народу закінчився, а за словом Кіра, вони повернулися до Єрусалима, щоб будувати дім Господній. Будівництво йшло успішно доти, доки не з'явилися супротивники, які написали наклеп цареві, той, не розібравшись, дав наказ: «А тепер постановіть, щоб зупинити рішення тих мужів, і хай більше не будують те місто, згідно з рішенням». Тоді збирач податків царя Артасаста прочитав лист перед канцлером Реумом і писарем Самсаєм, його співслугами. І вони швидко пішли в Єрусалим і до Юди, і зупинили їх кіннотою і військом. Так, дорогі брати та сестри, події, про які ми сьогодні прочитали, нагадують нам, що віра в Бога дає нам силу подолати будь-які перешкоди. Навіть коли люди та обставини стають проти нас, ми повинні залишатися вірними Його заповітам. Нехай наші життя будуть відображенням нашої віри, щоб ми завжди пам'ятали, що для Бога немає нічого неможливого. Амінь.